Це льодяник з порошком чілі, гострий, дуже популярний в Мексиці. Спробуйте. Скільки печива я маю з'їсти, щоб бути таким, як ви? 3 штуки на годину. Навіть серед такого різноманіття знайти українських виробників неважко. На стендах великі прапори – представники у національному вбранні. Ми привезли український колорит. 19 компаній приїхали з України на Київську виставку продемонструвати солодощі. Це двічі більше, ніж, наприклад, із сусідньої Росії. Вони й не дивно, пояснюють фахівці. Після закриття російського ринку для української продукції вітчизняні виробники уже 2 роки шукають виходи на інші ринки, як у Європі, так і в інших регіонах. Експорт нашої фабрики нині становить близько 40-50%. Це завдяки тому, що дійсно впав ринок продажу всередині країни. І експорт завдяки цьому трохи зріс. Солодощів українці почали їсти на 20-30% менше, ніж раніше, підрахували фахівці. Замість улюбленого шоколаду більше купують печива, вафель та інших борошняних виробів. Споживачі тепер менше купують шоколадних виробів, тортів. Заміняють ці солодощі і нашою продукцією, зокрема. Присутні на виставці російські виробники не на камеру визнають. Після того, як українські цукерки витіснили з російського ринку, там виник вакуум, який тамтешні виробники заповнити не встигають. Українські ж виробники солодкого принаймні у наступні 3 дні боротимуться за клієнтів на виставці з колегами 65 країн світу. Печиво, пончики, цукерка, шоколад. Різноманітні солодощі охопили територію площею у понад 100 тисяч квадратних метрів. Тут головне мати силу волю і не спокуситись на зайві калорії. Дякую. За жодних обставин.